У Черкаській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася творча зустріч із письменником і винахідником жанру «Колективний літературний печворк» Сергієм Батурою. Детальніше у наступному сюжеті. На початку 2024 року Сергій Батура створив теорію жанру «Колективний літературний печворк» і опублікував низку статей. У квітні він запропонував ідею та написав пролог до роману «Печворку Босорка. Нерозділене кохання». До створення твору долучилися 228 авторів з усієї України, які за кілька тижнів написали електронну книгу на 2833 сторінки. Ми написали великий твір, який називається «Босорка», про карпатську відьму, це міфологічний персонаж. І хочу сказати, що це перший в історії України і світу подібний взагалі літературний твір, оскільки, по-перше, він у новому жанрі, і, по-друге, такою кількістю людей, що ніколи подібні речі не писалися. І от зараз ми цей роман також подали заявку на реєстрацію рекорду Гіннес. Письменник поділився зі студентами своїми проєктами, які можуть їх зацікавити. Особливу увагу привернула його ідея – залучити весь світ до написання наступного роману «Печворку», перетворивши його на глобальний літературний проєкт. Це не просто об'єднуватимуться автори з різним жанром довкола однієї літературної ідеї, а ще й різномовність. Тобто тут різномовний аспект. Він буде розрахований на кілька років, тому що нам треба буде зібрати авторів з різних країн. Ми плануємо долучити туди і бразильців, і американців, і японців, китайців, і так далі. Тобто, щоб це була дуже велика така масштабна робота, про яку дізнається вся планета однозначно. Нині студенти першого курсу вивчають дисципліну «Сучасна українська література в контексті культури 21-го століття». Тому ця зустріч є актуальною та цікавою для молоді, каже Оксана Вертипорог. Нам цікаво познайомитися з автором, який от сьогодні нам презентує різновид такого роману, який відомий в Штатах, який відомий в Європі, але не відомий у нас. Ми знаємо, що Макс Кідрук – автор першого технотрилеру, а тут Сергій Батур – автор першого роману «Печворку» в Україні. Тому нам сьогодні зі студентами видалося надзвичайно актуальним і цікавим познайомитися з творчістю автора. Олеся каже, що не лише ознайомилася з творчістю Сергія Батури, а й дізналася про новий жанр – роман «Печворк». Сьогодні ми з нашою групою перейшли на зустріч із Сергієм Батурою, аби ознайомитися з таким новим особисто для мене видом роману. Ми сьогодні будемо знайомитися з романом «Печворком», і для нас це вперше, адже ми не знайомі ще з цим жанром літератури. Прочитавши в інтернеті визначення цього жанру, там було слова, що це колективна робота, і тому ми сподіваємося, що ми долучимося до створення цього роману. Книга Сергія Батури «Босорука» викликала неабияку зацікавленість у бібліотечній спільноті, каже Лариса Воскобійник. Книга «Босорка», вона викликала неабияку зацікавленість у бібліотечній спільноті, відповідно, в спільноті всіх письменників. Цю ідею підтримала і Національна спілка письменників України. Тобто вона дійсно заслуговує на увагу, і ми дуже раді, що презентація саме цієї книги відбувається в нашій бібліотеці. Анна Могильна, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».